Що це за фраза в постанові прошу та інші речі, які мають відношення до слідства? Що підпадає під цю фразу? Що має бути вилучено у того, кого обшукують? Про всі постанови на обшук по Личаківському, по Франківському, по Мастиськах. Є, в нас є ці копії постанов. Що це за фраза? Загальні фрази. Що тоді вилучається? Що людина всю меблі має віддати? Всі ножі. Де опис? Я як експерт пушу. Де опис предметів, які мають бути вилучені? Вилучити ніж. Личаківський приходить. Вилучити ніж. Який ніж? Ми знаємо, що треба. Ми що вилучили? Мебель у когось під час опису? Я хочу начальника слідства, якого мали звільнити. Я пам'ятаю.